Дійсно, Міністерство охорони здоров'я розробило всі ці наші поетапні пом'якшення карантинних заходів. Вони дуже чіткі, я думаю, що будуть прийняті на найближчому засіданні уряду. З чого вони складаються? У нас є чотири етапи виходу з карантину. Кожному із цих етапів відповідає певні критерії. І під кожен цей етап є відповідне пом'якшення. Що я маю на увазі? Розпочнемо з критеріїв. Які критерії ми заклали в кожен етап виходу? В нас є кількість нових випадків за останні 7 днів на 100 тисяч населення. Це так званий показник інцидентності. Тобто перехід на кожен етап, цей показник повинен відповідати певному критерію. Завантаженість ліжок з COVID-19, воно повинно бути не більше 50%. Кількість тестувань, і ПЛР-тестування, і плюс ІФА-тестування, яке ми зараз додаємо, за останні 7 днів на 100 тисяч населення має бути на рівні 15. І кількість нових випадків за останні 7 днів до попередніх 7 днів, або R-показник, який має бути на рівні 0,9-1. Під ці всі етапи вони будуть запроваджуватися по формулі так званого адаптивного карантину. Ми всі розуміємо, що ці показники вони різні в нас по областях. Ми вважаємо, що це буде дуже правильна тактика. В залежності від області ми будемо пом'якшувати карантин, тобто затвердження цих етапів буде на національному рівні, а вже пом'якшення буде відбуватися в тому числі на рівні конкретної області. Наступний етап, який ми бачимо, тобто другий етап, перший був 11 травня, ми бачимо його 22 травня. Взагалі всі етапи ми розраховували, виходячи з 10 днів. Чому саме 10 днів? Тому що це той термін, за який ми в змозі на основі аналізу інформації чітко визначитися, що ми готові до переходу до другого етапу. Якщо казати про пом'якшення, я розумію, що всіх саме це цікавить. Які саме пом'якшення ми плануємо з 22 травня, виходячи з сьогоднішньої ситуації. На цьому я хочу наголосити. Це відкриття, це дозвіл на проведення спортивних змагань, але, звичайно, без глядачів. Це відкриття готелів, окрім хостелів, та без функціонування ресторанів та спортивних залів. Зовнішнє незалежне оцінювання, тобто ми даємо дозвіл. Також буде відповідний дозвіл на громадський транспорт і також на дошкільні навчальні заклади. Я хочу наголосити, і це буде чітко визначено в постанові уряду, яку ми будемо пропонувати прийняти, що всі ці заходи, які ми дозволяємо, вони можливі тільки при дотримані протиепідемічних правил, а саме масочного режиму, а саме соціальної дистанції, дезінфекції антисептиками рук і всіх решта заходів, які правил, які були встановлені в нашій державі. Також під кожні ці події, тобто або це спортивне змагання, або громадський транспорт, в нас буде розроблені дуже чіткі критерії, як саме користуватися транспортом, або як саме можливо проводити ці спортивні змагання. І ми будемо вимагати саме дотримання цих правил, бо мова йде про здоров'я і життя українців.